На мітингу кандидата в президенти США Дональда Трампа у Пенсільванії сталася стрілянина. Хто замахнувся на життя Трампа, в який момент, розберемося у цьому випуску. Привіт, це канал «Січас», мене звати Ангеліна Швець. Підписуйтесь та ставте вподобайку. Ми починаємо. Усе відбулося під час предвиборчої гонки на мітингу в Пенсільванії. На ньому пролунали кілька вистрілів. Трамп отримав вогнепальне поранення у вухо. Інцидент потрапив на відео, подія транслювалася наживо. Політик, схоже, впав на землю під час виголошення промови. Його швидко оточила озброєна охорона, і він лежав близько хвилини. Потім він піднявся на ноги і показав кулак у повітря, після чого його вивели зі сцени і посадили в автомобіль, а потім відвезли з місця подій. Передвиборчий штаб Трампа запевнив, що з політиком усе гаразд, проходить обстеження в місцевій медичній установі. Ось що відчув у перші хвилини екс-президент. У мене потрапила куля, вона пробила мені верхню частину правого вуха. Я одразу зрозумів, що щось не так, почув свист, постріли і одразу відчув, як куля розриває шкіру. У мене почалася сильна кровотеча, тож я зрозумів, що відбувається, зізнається Трамп. За даними CNN, нападник відкрив вогонь із місця, розташованого поза межами проведення виборчого заходу. Двоє із джерел стверджують, що стрілок був на даху сусідньої будівлі жовтого кольору, що ви бачите. За словами прокурора округу Річарда Батлера, стрілець відкрив вогонь з відстані кілька сотень метрів. У результаті замаху загинули один із учасників мітингу і сам нападник. До цього деякі учасники повідомляли Службу безпеки про підозрілого чоловіка на даху одного з будинків, звідки й відбулися постріли. Але їх хвилювання проігнорували. Чоловік, який намагався вбити Трампа, був ідентифікований як 20-річний Томас Меттью Крукс. Про це повідомляє The New York Post. За даними американських видань, чоловік-стрілок сидів на даху виробничого заводу більше ніж в 119 метрах від сцени. ЗМІ також повідомляють, що на місці замаху знайдено гвинтівку. Спершу підозрювали, що нападником може бути чоловік, що зробив відеозвернення про те, що ненавидить республіканців. Проте це сталося після інциденту, тому відео виявилося фейком. ФБР оголосило, що взяло на себе проведення розслідування. Правоохоронці будуть співпрацювати із секретною службою, місцевими та державними правоохоронними органами для встановлення усіх обставин подій. Федерали вважають стрілянину спробою вбивства Трампа. Сам політик відреагував на інцидент такими словами. Найголовніше, я хочу висловити співчуття сім'ї людини, яка загинула на мітингу, а також сім'ї ще однієї людини, яка отримала серйозні поранення. Неймовірно, що таке могло статися у нашій країні. На цей час про стрілка нічого не відомо, він уже мертвий. Президент США Джо Байден відреагував теж, він засудив насильство. Згодом він поговорив особисто із Трампом. Далі цитую. Я радий чути, що він у безпеці і почувається добре. Я молюся за нього та його родину, а також за всіх, хто був на мітингу, оскільки ми чекаємо на подальшу інформацію. Ми з Джил вдячні секретній службі за те, що вона доставила його в безпечне місце. В Америці немає місця такому насильству, відреагував чинний президент США. Осторонь не залишився український глава держави Володимир Зеленський. Жахливий злочин, який можна тільки засуджувати, який демонструє, наскільки серйозні виклики глобально зараз перед демократією. Насильство в жодній формі і ніде абсолютно не повинно взяти гору. Я впевнений, Америка гідна пройде цей виклик. Я бажаю якнайшвидшого відновлення пану Трампу, сил, підтримки усім, хто постраждав. Посол України в США Оксана Маркарова засудила напад на Трампа на мітингу в Пенсільванії та закликала притягнути усіх винних до відповідальності. Наші молитви та побажання якнайшвидшого одужання Дональду Трампу та молитви всім сім'ям безневинно постраждалих, написала посадовиця в мережі X. Довго лікуватися політику не довелося. Буквально через кілька годин спустився з літака в Нью-Джерсі і помахав журналістам. Його зустріла особиста охорона та співробітник секретної служби. Які ваші версії мотиву скоєного? Хто б міг за цим стояти? Чекаємо на вас у коментарях. Підписуйтесь, ставте лайк та тисніть на дзвіночок.
Білгородщина цієї ночі не спала. Регіон відбивався від безпілотників. Губернатор Гладков звітує про криворукість своєї ПВО. Він підтвердив інформацію про палаючий будинок після збиття безпілотника в селищі Біловське. Горіла покрівля приватного будинку. У будинку пошкоджено також вікна. Гучно було в столиці області Білгороді. Зранку був помітний дим на лівобережжі міста. Очевидці повідомляють про загорання. Снідали білгородці знову ж таки в укриттях, бо була оголошена ракетна небезпека не тільки там, а ще й в Шебекіно. І було чого. Це приліт по Шебекіно. У місті влучив снаряд в один із багатоквартирних будинків. В одній з осель дірка, зруйновані стіни, також вибиті вікна. Прилетіло ще в одне помешкання. Ось так знесло покрівлю та пошкоджений фасад будинку поблизу. Вибухово було і в приватному секторі. Декілька будинків потрапило під обстріл. Відомо про пошкоджені автомобілі та майно росіян. Проте про поранених поки не йдеться. В деяких помешканнях зрешетені огородження від осколків. Попадали дерева, зламані гілки лежать на дорогах. Крім того, обірвані дроти на електромережах, що означає, що частина Шебекіно тимчасово сидить без світла. Згодом надійшло більше деталей. Влучило по 4-му мікрорайону міста. Там пошкоджені фасади, покрівлі та скління. Також руйнування зафіксовано у 7 приватних будинках. Вибиті вікна, пошкоджено покрівлі, фасади, господарські будівлі та огорожі. Осколками посічено 8 машин. Пошкоджено лінію газопостачання. На Білгородщині постраждало також селище Жовтневе. Обстріл був із РСЗВ. Дві жінки та чоловік госпіталізовані та до профільного відділення. У всіх трьох мінно-вибухові травми. Дитина доставлена бригадою швидкої медичної допомоги до дитячої обласної клінічної лікарні у стані середнього ступеня тяжкості. Попередньо у хлопчика мінно-вибухова та закрита черепно-мозкова травма. Пошкоджено 17 приватних будинків, вибито вікна, пошкоджено покрівлі, фасади, вхідні групи, надвірні будівлі та паркани. Один будинок зруйнований, біля ще одного будинку зруйновано одну із зі стін. В одному двоквартирному будинку пошкоджено дах, також вибиті вікна у будівлі промислового підприємства. Перейдемо до інших регіонів. В Брянській області РосПВО вдалося збити один безпілотник. Про це повідомили в Міноборони країни-агресорки. Ціль була виявлена в Почепському районі. Та не так успішно було для ворожих сил в селищі Біла Березка Трубчевського району. Туди залетів FPV-дрон. Внаслідок атаки частково пошкоджено 2 домоволодіння, 2 квартири у багатоповерховому будинку. Вибухово було в Курській області. Через атаку дронів у центрі міста Суджа спалахнула телевізійна вежа. Про це повідомили місцеві чиновники. Постраждалих немає. Телевежа розташована майже за 100 метрів від будівлі адміністрації міста. Пожежу гасять надзвичайники. За даними місцевих пабліків, також була атакована електрична підстанція, як мінімум 2 дрони камікадзе. Через що в соцмережах у місцевих переполох з перебоями зі світлом. Під ударом була зачинена міська заправка. У Суджі не залишилося жодної діючої АЗС. До найближчого палива 20 кілометрів. Загалом у Суджанському районі було 4 заправки. Перші 2 розбомбили 5 липня, 2, що залишилися 9-го. Наразі всі 4 АЗС закриті. Варто згадати, що нещодавно дрони атакували нафтобазу біля Цимлянська Ростовської області, спричинивши велику пожежу. Місцеві чули вибух приблизно о 4-й ранку. Після чого в районі нафтобази здійнявся чорний дим. Місцеві пабліки повідомляють, що на території нафтобази начебто впали уламки збитого безпілотника. Та додають, площа загоряння була до 200 квадратів. До гасіння залучили навіть пожежний потяг. Тож, чи можна вважати, що росіяни таким чином отримують на горіхи за завдану нам щодня шкоду від їх нещадних обстрілів? РФ знову окупувала урожайне. Про це повідомили аналітики Deep State. Нагадаю, це село ЗСУ звільнили минулого року під час контрнаступу. Також росіяни просунулися біля Олександрополя, Новоселівки першої та у Макіївці. Тривають бої у Залізному та Кліщіївці. Також інформацію надають в Інституті вивчення війни, проте зазначили, що в української сторони теж є успіхи. Наші захисники просунулися на Куп'янському напрямку і в Запорізькій області. Українські сили нещодавно просунулися уздовж лінії Куп'янськ-Сватове-Креміна, а саме зайняла позиції в лісовій зоні на захід від Лиману першого і на схід від Берестового. А на Запоріжжі українські сили захопили кілька лісових масивів на південь від Гуляйполя. Як повідомляє Генштаб, протягом минулої доби зафіксовано 160 бойових зіткнень. Тепер пройдемося по іншим напрямкам.
На Покровському наші захисники відбили 40 штурмових дій в районі 7 населених пунктів. Поблизу Новоселівки першої та Яснобродівки загарбники за підтримки авіації намагалися витіснити наші підрозділи із займаних рубежів. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Новоолександрівки. На Лиманському Вітинку війська Росії 16 разів атакували неподалік Греківки, Макіївки та Тернів. А на Кураківському напрямку сили оборони відбили 16 атак біля Красногорівки, Костянтинівки, Карлівки та Побєди. На Оріхівському та Придніпровському частинах фронту окупанти і надалі намагаються вибити підрозділи сил оборони з позицій. Дві атаки росіяни успіху не мали в районах Малої Токмачки та Козачих лагерів. На інших напрямках – без суттєвих змін. Станом на сьогодні добривом для української землі стали 1320 окупантів. Загальна кількість втрат російської армії з початку вторгнення становить майже 560 тисяч військових. Крім того, ЗСУ знищили 46 арт-систем та 32 ББМ, і не тільки. В підтвердження цьому подивіться, як українські розвідники ударами дронів спалили комплекси зв'язку та спостереження РФ в одних із окупованих українських населених пунктів. У такій операції брали участь бійці спецрозділу ГУР «Файрбьот». Раніше вони підривали ворожі склади і пункти запуску FPV-дронів агресорів. Тим часом українська захисниця Катерина Пташка-Поліщук звернулась із проханням до президента провести перевірку дій командира 59-ї окремої монопіхотної бригади Богдана Шевчука, пов'язуючи його халатність заради кар'єрної драбини. Оскільки тисячі військовослужбовців досі залишаються виконувати бойові завдання в зоні ведення бойових дій під керівництвом Шевчука, прошу вас, пане Верховний Головнокомандувачу, звернути увагу та провести службову перевірку за фактами злочинних наказів, свідомої недбалості, нехтуванням життя та здоров'ям особового складу. Дії, що призвели до гибелі великої кількості військовослужбовців, скаржиться захисниця. А народна депутатка Мар'яна Безугла критикує головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського. За її словами, генерал знижує нашу боєздатність та вбиває людей. Нардепка назвала Сирського таким же самим злочинцем, як і Содоль. Безугла критикує його через ситуацію на фронті, зокрема на турецькому напрямку та Часовому Яру, вказуючи, що головнокомандувач ЗСУ згоден до нав'язуваного миру з Росією. Далі цитую. Він згоден підписувати режим припинення вогню та всякі варіації на тему капітуляції та примусу до миру. Він не вірить в перемогу і щиро вважає, що ми не здатні отримати перевагу над росіянами на власній землі. Адже він мислить симетрично і робить єдиний логічний для себе висновок, пише Безугла у Фейсбуці. Нардепка провела паралелі між Валерієм Залужним та Олександром Сирським і наголосила, що останній має піти з посади головнокомандувача ЗСУ. Пам'ятаєте, після статті Залужного в The Economist про глухий кут я написала, що головком, який не вірить в перемогу, має піти. Так ось, наступний головком у нас такий же. І це через те, що вони є продукти однієї і тієї ж кругової поруки та сталої військової школи управління, яка наразі остаточно відстала та деградувала, додала вона. Раніше Безугла подала заяву у ДБР на головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського. Все через нібито перешкоджання її депутатської діяльності. Вона додала скріншоти повідомлень з нібито внутрішніх чатів військових, в яких йдеться про заборону пускати її на позиції ЗСУ на Донеччині, а також заборону військовим спілкуватися із депутаткою. Не оминула вона й увагою міністра оборони Умєрова. Безугла розкритикувала урядовця за відсутність плану перемоги, який нібито існує. Проте для його реалізації потрібно більше зброї. Далі її слова. Коментар на кшталт «Дайте зброю, а так все правильно у нас. Ми молодці, немає плану, неясно яка зброя. Тисячу танків, гармати, літаки. Плану не маєш». Формують потреби за інерцією і створюють бригади зомбі. Замкнуте коло. Контроль на ЗСУ з боку міністра нульовий, вважає Мар'яна Безугла. Нагадаю, наприкінці 2023 року стався шквал критики Залужного зі сторони Безуглої. Тоді вона теж піддала сумніви роботу екс-очільника Збройних сил, зазначивши відсутність плану дій на цей рік. З часом пана Валерія звільнили, і нині він є послом у Великій Британії. Невже нас знову чекають перестановки серед вищого військового керівництва? Що думаєте? Чи є на то підстави? Напишіть про це у коментарях. Підписуйтесь, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок.
В Україні напередодні надзвичайна спека побила нові температурні рекорди. При цьому вони так і не перевищили абсолютний максимум, який був встановлений у 2010 році. Про це повідомили в Укргідрометцентрі. За даними метеорологів, зафіксовані перевищення норми на 1-4 градуси. Найближчими днями в Україні буде дуже спекотно. Пікові значення температури повітря сягатимуть і перевищуватимуть плюс 40 градусів. Такий прогноз зробила Наталка Діденко, зазначивши, коли очікується зниження температури. Далі цитую. Про дощі в понеділок навіть не згадую. Сьогодні, 14 липня, хіба що полеє погримить у західних областях України. І все, зазначила вона. За прогнозом Діденко, на кілька градусів нижчою буде температура повітря в західній частині. Загалом по Україні завтра очікується плюс 28, плюс 43 градуси за Цельсієм. За її словами, послаблення спеки, особливо на півдні та сході, варто очікувати орієнтовно з 26 липня. Через спеку в Україні сталися пожежі на енергооб'єктах, а саме у західному регіоні, де вимикалась високовольтна повітряна лінія через пожежу, спричинену високими температурами. Пожежу ліквідовано, після чого лінію включено в роботу, повідомили в Міненерго. Спека настільки сильна, що на трасі Київ-Одеса через аномальну спеку почав плавитися салон автомобіля. Відео поширюють місцеві телеграм-канали. На ньому видно, як панель приладів повністю покрилася бульбашками через спекотну погоду. А у Черкасах на вулиці Одеській вибухнула машина. Ймовірно, причина – теж аномально висока температура повітря. Йдеться про те, що в салоні автівки знаходився кисневий балон, який перегрівся та вибухнув. На щастя, у цей момент всередині нікого не було. У Вінниці через спеку поплавило асфальт. Особливо яскраво це помітно на автобусних зупинках. Очевидно, що під натиском переповнених маршруток дороги перетворилися на асфальтні дюни. А поки термометри зашкалюють, як ось у Харкові. У чоловіка на вікні, правда, на сонці, прилад показав максимальні плюс 50 градусів. Це капець, люди. 50 градусів на сонці. Через що люди побігли до води? У столиці з самого ранку пляжі переповнені. Щоб знайти гарне місце, приходити потрібно мало не о 7 ранку. А в Одесі курортний сезон на піку. Відпочивальники літають на надувних бетменах. Стосовно прогнозу для Києва, то у столиці в понеділок, вівторок та середу будуть рекордно пекучими – плюс 36, плюс 38 градусів, ймовірно, вище. Сухо та сонячно. Хоча місцями може линути дощик. Послаблення спеки очікується 18 липня у четвер. Діліться лайфхаками, як рятуєтесь в таку спеку у коментарях. Таких високих позначок давно не було. Два колишні агенти ФБР висловили здивування тим, що дах будівлі, з якої снайпер зробив кілька пострілів на мітингу Трампа, не був під охороною, враховуючи, наскільки близько він знаходився до сцени. Аналіз CNN показав, що дах знаходився приблизно за 120-150 метрів від Трампа. Стів Мур, спеціальний агент ФБР у відставці, який 2 роки працював контрснайпером, сказав CNN, що дах слід охороняти. Вони могли слідкувати за цим дахом і, можливо, щось трапилося під час планування або виконання плану, коли він залишився без охорони. Інший відставний польовий агент ФБР Бобі Чакан також сказав CNN у неділю, що здивований тим, що ніхто не охороняв дах, який він назвав ідеальним місцем для відпочинку. Ця будівля – найближча до місця, де знаходилася сцена. Я вражений, що на даху нікого не було, сказав Чакан. Мур каже, що в результаті стрілянини очікує радикальних змін у процедурах безпеки, включаючи розширення периметрів та більш ретельну охорону місць проведення мітингів. Бізнесмен Ілон Маск пояснює цей інцидент халатністю і закликав звільнити главу секретної служби. Крім того, заявив про те, що й на нього теж скоювали замах. Попереду небезпечні часи. 2 людей вже намагалися вбити мене за останні 8 місяців. Їх заарештували зі зброєю приблизно за 20 хвилин їзди від штаб-квартири Тесла в Техасі, написав Маск у соцмережі X. Стріляли до Трампа, але, схоже, добили Байдена. Американські медіа пророкують Трампу перемогу на виборах. Він щойно виграв вибори, таке заявляють республіканці з Конгресу США. Спроба замаху на колишнього президента згуртує його прихильників та змусить їх прийти на вибори, пише політико. Видання зазначило, що людей захопила реакція Трампа. Після стрілянини на мітингу, коли охорона намагалася вивести його зі сцени, він викинув кулак вгору, чим привів своїх прихильників у захват.
За Телеграф схожої думки. Трамп може розраховувати на зростання результатів опитування, а суботній замах на нього лише посилить його підтримку. Видання нагадало, що за кілька місяців після того, як застрелили Рейгана, новообраний президент-республіканець підвищився на 8 пунктів. Опитування вже свідчать про те, що Трамп швидше за все повернеться на пост президента в листопаді після кількох жахливих місяців для його опонента та кримінальної судимості, яка мало вплинула на його популярність. А останні події лише посилять його підтримку, наголосили в матеріалі. На інцидент відреагував онук вбитого президента Кеннеді. Він розкритикував секретну службу США. Дах, що не охороняється в 150 метрах. Безліч свідків розповіло, що вони попереджали спецслужби і поліцейських, бачачи, як хлопець із гвинтівкою підповз до місця і зібрався вистрілити в Трампа. «Відійшліть вашу секретну службу якнайдалі», – написав Роберт Кеннеді у соцмережах. Існує конспірологічна теорія, що замах був інсценуванням. Проте журналіст Майк Накі спростовує це, каже, що в стрілка не дуже хороша підготовка і пояснив, чому. Його так довго могли не помітити. Секретна служба могла прийняти його за свого. Ну, типу, є дах, там лежить стрілець, логічно, що це свій. Чому не перевірити щодо рації, а навіщо, якщо ти впевнений у цьому? Найчастіше такі історії пояснюються саме такими випадковостями та непрофесіоналізмом, вважає Накі. Я нагадаю, стрілком, за даними ФБР, виявився Томас Меттью Крукс. Він жив в місті Баттерпарк в штаті Пенсільванія. Приблизно за 55 кілометрів від місця проведення мітингу Трампа. Йому було 20 років. Цьогорічні президентські вибори були першими, на яких він мав право голосувати за віком. Стрілок був зареєстрований як республіканець у базі даних виборців штату. Існує конспірологічна теорія, що замах був інсценуванням. Проте в українських медіа це спростовують. Главком пише, що безперечно замах дуже зіграв Трампу на руку. Проте навряд чи він став би так ризикувати. 1 міліметр і він труп. До того ж, на мітингу були жертви та поранені. Якби обман розкрився, то замість Білого дому Трампа чекала б в'язниця. Навіщо йому такий ризик, коли після дебатів із Байденом у нього і так усе було гаразд? У випадку, якщо Трамп навіть не гине, а поранений так, що не може виконувати обов'язки, заміни йому немає. Тобто перевага декількох відсотків голосів у випадку успішної постанови, але у випадку будь-якої помилки – повний програш. Тому це ніяка не постанова. Це звичайна Америка, там регулярно стріляють у президентів під час публічних виступів. Та що керувало стрілком, який є республіканцем, замахнувшись на свого лідера? Попри загибель підозрюваного, ми це дізнаємось не скоро. Ведеться слідство, але свої версії залишайте внизу під відео. Підписуйтесь та ставте вподобайку.